На Дніпропетровщині вилучили рекордну в історії України партію метадону: 10 кілограмів синтетичного наркотика вартістю 10 мільйонів гривень. Наркокартель з виготовлення та збуту зілля був розташований в одному з приватних будинків Кривого Рогу. За інформацією оперативників, сировина надходила зі східної Азії. Під час обшуку правоохоронці знайшли 300 кілограмів інгредієнтів і прекурсорів для виробництва ще 100 кілограмів метадону. Вже відомо, всі члени затриманого угруповання вихідці з Донбасу. Значну частину наркотиків вони планували реалізовувати в Росії та на тимчасово окупованих територіях нашої країни.